Це одна із локацій, на якій відбуваються зйомки. Тут діти танцюють під музичний трек «Доброго вечора, ми з України», який став відомий після повномасштабного вторгнення Росії. До участі у виступі долучилася шестирічна Наталія Греса. Дівчина каже, зараз вона танцює лише під українські пісні. Колись я танцювала під всі пісні, але зараз тільки під українські. Бо я дуже люблю Україну і мені подобаються українські пісні. Подивитися на виступ Наталії прийшла її мама Надія. Жінка каже, піти на танці було рішенням доньки. Танцями ми займаємося вже довший час, але сюди ми йшли під час війни, тому що всі гуртки позакривалися, а цей був відкритий, і малі дуже сподобалося, і вона тільки тепер сюди хоче. Дуже важливо, щоб наше майбутнє розвивалося, і розуміло, що таке Україна, тому, наприклад, сьогодні вони танцюють такий символічний танець. Готувалися до цього виступу майже 2 місяці, розповідає хореографиня Алла Клименко. До цього школярі брали участь у танцювальних конкурсах. Через повномасштабну війну всі змагання скасували. Тому вирішили організувати зйомки, каже жінка. Зйомка для нас це йде, перш за все, як і така йде мотивація для діток, так як зараз немає є ні змагань, ні турнірів, ні концертів, звичайно, ми мусимо якось підтримувати себе і знову ж таки розвивати в них ту артистичність, яка дається на сцені. Батьки мене підтримали, вони знають, що діткам потрібне спілкування, потрібен розвиток і здоров'я. Біля драмтеатру знімають іншу частину ролика. За столом усі в рядок, я Чернівці і Черкаси, хто на скайпі кіпаса, набери хто з вас, хай докупить квасу. Надія Хлібороб займається танцями понад 2 роки. Дівчина каже, танцює у стилі хіп-хоп. Я люблю дуже танцювати, тому що коли я танцюю, я відчуваю радість, мені це подобається просто. Я брала участь в нагороді десь там, медалі в мене стоять в кімнаті, в мене, коротше, виступала вже багато разів, знаю, що це таке. Змонтований ролик опублікують на сайті школи, а також у Фейсбук та Інстаграм. Мирослава Західна, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.